Спецпідрозділ «Страпон» представляє. Надсекретна розробка українського КБ імені Червеного Пацьорка, самохідна установка «Модель ТБ-1», тобто тачка бойова «Модель перша». Призначена для ураження та морально-психологічного знищення живої сили противника. Може комплектуватись всіма видами стрілкового озброєння, а також противотанковими комплексами. Для переміщення ТБ-1 комплектується ручним тягачем, а у разі подолання важкопрохідної місцевості – двома тягачами ТЗВ-РЛ, тобто тягач загальновійськовий, ручний, людський. ТБ-1 можна використовувати в декількох варіантах. Похідний, якому оператор може вести вогонь та спати. Режим 2 – бар'єр. Оператор укривається та веде вогонь з закритої позиції. Колесо забезпечує поворотність. Режим 3 – укриття. Срака та спина оператора захищені від осколкового ураження, та оператор, відчуваючи свою безсмертність, спокійно займається знищенням кацапні.